Навіть сонце не світить яскраво у цей день. День скорботи та печалі за загиблим на війні солдатом Олександром Услебером. Чоловік поклав своє життя у протистоянні з ворогом. Він боровся за Україну, за її незалежність та суверенітет, за наші з вами спокійні ночі. Проте зараз робитиме це вже з неба. Прощалися з героєм батьківщини у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Воскресіння, або як говорить філософ, аби ти так вмирав, щоб твоя смерть могла знищити смерть і привести тебе до життя. Можу, браті і сестри, казати, що то, що ми сьогодні є тут присутні в цьому храмі, ви знаєте, що церква називали похоронами або день смерті, завжди називали днем народження для неба. Що ми сьогодні тут зібралися не для посвітньої речі, а зібралися сьогодні для чогось, що буде починатися. Олександр Йосипович Услебер народився 2 жовтня 1983 року. Навчався в Мукачівській загальноосвітній школі номер 20. З перших днів війни пішов захищати Україну разом з друзями у складі Мукачівської територіальної оборони. Був солдатом, водієм 2-го стрілецького відділення 3-го взводу 1-ї стрілецької роти, військової частини А-70-84. Побратими дякують за службу, за те, що разом стояли стіною в боротьбі з окупантом. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння Лави Збройних Сил України, водія 2-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти, військової частини А-70-84, солдата Услебера Олександра Йосиповича. Як головнокомандувач Збройних Сил України, схиляюсь перед вами стійкістю та патріотизм воїна, чином якого уславлений Володимирів Тризов, головнокомандувач Збройних Сил України, генерал Валерій Залужний. Олександр був хорошим чоловіком, люблячим батьком та вірним другом, справжнім патріотом своєї країни. Попрощатися сьогодні прийшли найрідніші – друзі, близькі, побратими та небайдужі містяни – для того, аби подякувати герою за його подвиги. Олександр був одним з тих, хто кров'ю виборював нашу свободу. Не боявся глянути в очі ворогу та до останнього боровся з окупантом. Схиляємо голову перед героєм. Висловлюємо глибоке співчуття родині воїна. Дякуємо, що завдяки його сміливості ми можемо спати вночі. Пам'ять про героїзм кожного житиме у серцях українців вічно. Адже герої не вмирають.